Маленька Аврора розглядає казкових персонажів. Відтепер очікування прийому лікаря в яскравому коридорі не здається таким довгим. Бо нещодавно частину будівлі лікарні відремонтували завдяки соціальному конкурсу «Місто своїми руками». Задоволені як пацієнти, так і медики. Прекрасні умови, світло, чисто, красиво, художественна розпис, яка цікава дітям. Все своїми силами ми не можемо охватити. Це, звісно, і нехватка средств. Ресурсы наши ограничены, поэтому прекрасно радует то, что крупные предприятия города участвуют в таких проектах, уделяют внимание медицине. Крім дитячої поліклініки, за результатами голосування цьогоріч визначено ще 7 проєктів переможців. Серед них 5 дитсадків. Там отримали оргтехніку та обладнання для навчання дітей з особливими потребами. На території Дружківської лікарні номер 2 для маленьких пацієнтів встановили ігровий майданчик. А на подвір'ї Східного центру реабілітації людей з інвалідністю тепер є де і погратися, і спортом позайматися. Загалом на реалізацію проєктів витрачено понад 600 тисяч гривень. Готов? Готов. Батьки кажуть, такого куточка для розваг їхній малечі дуже бракувало. Нашим особливим дітям дуже не вистачає спілкування між собою. На городських площадках це одні діти, тут зовсім інші діти, тому таке спілкування нам дуже потрібно. Дуже добре, що тут навіть є спортивний інвентар. Спортзал – це спортзал, а позайматися на свіжому повітрі – це ще краще. Конкурс «Місто своїми руками» в Дружківці проходитиме і надалі. Брати участь у ньому може кожен охочий. Адже основна ідея проєкту – знаходити актуальні проблеми міста, які турбують кожного, і разом працювати над їх вирішенням. Цей проєкт «Город своїми руками» є приміром тісного взаємодійства нашої компанії з жителями міста. І він приносить дійсно потрібні і полезні для міста об'єкти. Для нас стало вже хорошою традицією робити життя в нашому місті краще, робити її більш комфортною. В цьому році було потрачено на нашому підприємстві більше 600 тисяч гривень. Місто своїми руками – не єдина ініціатива ВЕСКО. Компанія щороку інвестує понад 1,5 мільйона гривень на освіту, охорону здоров'я, розвиток спорту та інфраструктури, розвиваючи громади Добропільського, Слов'янського та Костянтинівського районів міста Дружківки. Керівництво компанії каже, що наступного року планує продовжувати проєкти, які існують нині. І запрошують долучитися до них кожного небайдужого жителя. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».